Прес-центр продовжує свою роботу. Говоримо про якість роботи транспортної структури міста Дніпра з Олександром Лещенко, заступником директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, та Іваном Васючковим, спеціалістом сектору контролю та моніторингу департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Вітаємо вас на прес-конференції. Отож, як можна взагалі охарактеризувати роботу транспорту у місті Дніпро? Так, будь ласка, з кого почнемо? Да, добрий день. Ну, давайте з мене почнемо. Якщо взагалі за певний час, за останні два роки, на нашу думку, то есть транспортна інфраструктура міста, саме перевезення пасажирів автобусними маршрутами, думаю, що покращилось. Чому так думаю? Тому що, по-перше, за ці два роки у місті з'явилося близько 350 автобусів великої пасажиромісткості, які замінили автобуси маленькі, да, спринтери, рути, газелі. Також додатково з'явилися у нас тролейбусні маршрути, що також розвантажує напрямок, да, автобусних перевезень. Ну, якщо взагалі, то так. То можна сказати так, так, це загалом. Але загалом, ж є ще питання, особливо від мешканців Дніпра, які користуються транспортом, то завжди хочуть, щоб було швидше, щоб було якісніше, комфортніше, безпечно, звичайно, щоб можна було бачити, коли та який маршрут слідує, і не стояти на зупинці дуже довго. Отож, чи можна забезпечити ось таку безперебійну роботу транспорту у нашому місті, і що для цього поки що не вистачає? Ну, дивіться, безперебійна робота транспорту в місті і так забезпечена. Щоденно працює близько 100 маршрутів, середньодобовий виход рухомого складу складає десь близько 850 одиниць. Це тільки автобусних маршрутів. Да? Також додатково є електротранспорт, трамвайний, тролейбусні. Да? Це перше. По-друге, стосовно інформованості населення, так, встановлюються відповідні табло. На даний час вони зараз транслюють рух електротранспорту. В майбутньому планується також на цих табло розміщувати інформацію і про автобусні маршрути. По-друге, є приложення, да? Додатки, да, в яких інтернет-додатки, да, на смартфонах, багато у нас людей, які користуються смартфонами. Ну, це вони самі вже собі встановлюють. Да. Я маю на увазі, чи місто. Але дивіться, встановлюють вони самі, але дані, у нас створена єдина диспетчерська на базі комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт», яка передає ці всі дані. Транспортні засоби обладнані GPS-приладами, які якби передають дані про рух маршрутів усіх, і електротранспорту, і автобусних маршрутів. Якщо б не було цієї диспетчерської комунальної, то від того, що людина встановила собі додаток, вона нічого б не побачила. Так. Тому якби це робота також якби міської ради, да, то для забезпечення, для комфорту, якби для зручності пасажирів. Стосовно черг, ну, черги у нас бувають в пікові години, да, тобто ранкові, вечірні, але у нас місто мільйонник, тобто уникнути, щоб взагалі не було черг, неможливо. Тобто це нормальна практика у всіх великих містах, не тільки в нашій державі, а й в інших державах, де, можна сказати, більш розвинута, да, інфраструктура. Але воно таке, година пік, вона в утрішній час вона становить у нас приблизно десь півтори години, тобто це з 7:30 до 9:00 ранку основний йде поток пасажирів. Звісно, є десь якісь черги складаються, але стосовно того, там чекати довше, менше. Да? Якщо раніше були там маленькі автобуси, спринтера і рути, да? Тобто людина приходить на зупинку, не може сісти, да, то якщо кінцева зупинка ще півбіди, да, тобто кінцева, якщо так, проміжна десь, то взагалі неможливо сісти. Але навіть якщо це кінцева зупинка, людина стоїть, щоб попасти на автобус, да, зайти, то їй на хвилин 15 стоять, тому що пропустить 2-3 автобуси, щоб залізти. Зараз інтервал руху складає в години пік у нас в основному там, де замінні рухомий склад на більш великі автобуси, де-то порядка 10 хвилин. Так, да, звісно, людина якби приходить, стала, стоїть 10 хвилин, немає нікого, їй кажеться, що це вічність проходить. Але на самому ділі, да, чекати стало менше,
чим раніше. Да, там порівняють, от раніше там їздили кожні 3-5 хвилин. Правильно, вони їздили кожні 5 хвилин маленькі автобуси, але в них невозможно було зайти. Ну, знову ж таки, якщо так, ми зараз будемо порівнювати, то хотілося, щоб було і якісно, і швидко, і зручно, так? І щоб людина могла забезпечити транспортним своїм рухом себе від початку слідування, так, і до кінцевого свого напрямку. Тобто все хочеться, щоб все працювало. Тож, от як ви думаєте, чи великі автобуси, вони забезпечують ось той рух швидкий? Чи, можливо, краще більше, але маленьке? Дивіться, швидкого руху у нас у місті, взагалі, в великому місті. Стандартний, нормальний, Стандартний нормальний рух, так. Ці автобуси забезпечують стандартний, нормальний рух, але в нас є проблема. Да? Ви запитували, що для цього треба, щоб було ще швидше. Так. У нас збільшується уровень автомобілізації. Особливо це стало під час карантину, да? Коли люди багато, які не користувалися раніше власними транспортними засобами, да? Там, легковими, вони були вимушені якби, виїжджати, да? Тому що якби, відповідно до Кабміна було там припинено рух і тому подобне. І з кожним роком у нас збільшується. І опять же, в ці години пік, які б автобуси не були і скільки б їх не було, якщо йдуть затори на дороги, він ж швидше ніяк не приїде. Тобто основна проблема і причина відставання в часу, да, це дорожня обстановка, саме затори. Які? Так, але ж чи можна зробити окремо якусь ділянку виділити? Звичайно, в нашому місті зараз, враховуючи інфраструктуру, ми не можемо цього зробити, але на майбутнє, чи є такі розробки? Дивіться, ми можемо і зараз це зробити, це питання розглядається, це розглядається по основним проспектам та магістралям, да? Тобто це проспект Слобожанський, в першу чергу розглядається. Тобто, набережні також ми розглядаємо. Тобто це питання зараз в роботі, можна так сказати. Так, ми будемо сподіватися, що воно буде також розглянуто і будуть прийняті міри, згідно яких люди зможуть користуватися транспортом, так, не чекаючи довго. Тож, пане Іване, на ваш погляд, чи все добре, чи є теж проблеми, над якими потрібно працювати в першу чергу? От над чим? Так, за останні 4 місяці ми аналізували ситуацію з приводу якості перевезень, і зараз складаються такі дуже погані тенденції з приводу саме культури водіїв. Тобто зараз є багато скарг на водіїв, тому з 27 вересня ми хотіли анонсувати курси по підвищенню кваліфікації наших водіїв, тобто для того, щоб вони були більш чемні, менше було скарг на саме там якесь хамство, таке інше. Тому з кінця вересня ми розпочинаємо такі курси. Зараз вже ми обрали 42 водії, які в першу чергу пройдуть ці курси, і запускаємо їх безкоштовно. Тобто нам одна з громадських організацій надала згоду з проведення цих курсів. Це 5-денні курси, і ми сподіваємося, що наші мешканці вони побачать саме збільшення якості по спілкуванню водіїв з пасажирами. Так, звичайно, це дуже важливо, але ж ще ми маємо на увазі ось такий факт, коли водій, наприклад, бере в своє маршрутне таксі занадто багато людей, це в години пік, так, коли він вже не бачить ні дзеркала, він вже не може керувати автівкою, але все одно він це робить. Ось тут, що треба робити, на ваш погляд, чи треба, може, додавати додатковий транспорт? От тільки що ми чули пана Олександра, так, затори, години пік, це все проблемні місця, проблемні частини транспортної структури, з якою потрібно боротися в першу чергу. Тож, які пропозиції ваші, пане Іване, з приводу цього питання? З приводу того, що дуже багато людей, це години пік, вони існують по всьому світу. Тобто, якщо ми подивимось на інші мегаполіси, інші міста-мільйонники, така ситуація існує повсюди. Тобто, це не ситуація, яка є тільки в місті Дніпро. Тому цього ще не знайшло людство якихось там рішень, яке виправить це. Ну, трамваї, так? Трамваї, вони можуть рухатись без перешкод, вони можуть рухатися у години пік, але ж їх мало. Тобто для нашого міста немає повного забезпечення, щоб люди могли керуватися таким транспортом. Саме так, і тому ми зараз намагаємось збільшити кількість трамваїв. Минулого тижня у нас ще додатково 10 трамваїв вийшли на маршрут номер 15. Наступного, вже цього року розпочинаються інші ремонтні роботи, які збільшать швидкість технічного проходження ділянок трамвайних ліній. І наступні декілька років ми плануємо відремонтувати капітально та придбати нові вагони, загалом нові вагони трамвайні, для того, щоб збільшити проїзну спроможність наших трамвайних
Так, тролейбуси, на щастя, запустили вже непоганої якості, сучасні, надсучасні, є кондиціонування, є можливості для людей з вадами користуватися таким транспортом, чи щось буде зроблено ось з трамваями таким чином? Саме для трамваїв потрібна нова транспортна інфраструктура, саме трамвайні шляхи, нові зупиничні комплекси, це саме те, що ми намагаємось робити наступні 2 роки. Тобто зараз у нас йдуть дуже такі глобальні перемовини з Європейським банком реконструкції та розвитку та з Європейським інвестиційним банком, які ми сподіваємось нададуть кошти для того, щоб ми змогли відремонтувати і так капітально зробити нові трамвайні лінії саме для Дніпра. Це лінії на Лівобережний 3. Пане Іване, ви говорили, що з кінця вересня вже буде запускатись ось такий масштабний проєкт для того, щоб водії могли підвищити свою кваліфікацію. Так. Чи можуть водії розраховувати на те, що вони отримують додаткові якісь, вони зможуть не лише навчитись водійським правилам там і так далі, а зможуть ще і навчитись культурі поведінки, і зможуть навчитись спілкуватись і так далі. Так, а хто буде цим займатися? Чи є фахівці, які зможуть навчити? Це сумісний проєкт департаменту транспорту та однієї з громадських організацій. Зараз не буду її називати, щоб не здалося, що це реклама якась. Тобто це такий сумісний проєкт по саме збільшенні якості по спілкуванню водіїв з пасажирами. І ми будемо рекомендувати тих водіїв, що пройшли ці курси, до якогось заохочення з боку автотранспортних підприємств. Тобто, щоб було зрозуміло, що є водії, які ще не пройшли ці курси, і вони отримують одну там заробітну платню, а ті, що пройшли, вони отримують більше трохи. Так, а з приводу медичного огляду, чи завжди це є, чи кожного дня проходять водії належним чином огляд, і чи можна їх допускати взагалі до перевезень? Так, дивіться, по-перше, кожен водій, неважливо, це він працює водієм автобусу чи просто водій, який користується легким автомобілем, зобов'язаний проходити медичний огляд раз на 2 роки. Це то, що він проходить в медичному закладі якомусь, спеціальна водійська комісія. Крім того, що стосовно автобусних перевезень, і електротранспорту, кожен водій перед початком руху зранку обов'язково повинен пройти медичний огляд. На кожному автотранспортному підприємстві є свої лікарі, які це проводять, тобто є інструкція, що саме вони перевіряють. І, звісно, тобто водій не виїде на маршрут, якщо він не пройшов технічний медичний огляд. Угу. Також паралельно з цим проводиться технічний огляд транспортного засобу вже механіком підприємства. Угу. А якщо люди можуть бути незадоволеними, наприклад, технічним станом автівки, вони можуть бачити, наприклад, пил у транспортному засобі, чи взагалі там десь щось розбите, десь там, наприклад, неполагоджені стільці і так далі, чи можуть вони звертатись і куди саме, із будь-яких питань, з будь-яких пропозицій? Так, звісно, дивіться, є декілька способів, як звернутися. Перший – це в міській раді є єдина гаряча лінія, номер телефону 732-1212, це міський, і також коди операторів, там різні, Київстар, Водафон, Лайф, да, там інші, який мобільний зв'язок, кому краще. Це по-перше. По-друге, є у нас в телеграм-каналі сторінка департаменту транспорту, є в Фейсбуці сторінка департаменту транспорту. Тобто людині як зручніше, можуть в телеграмі написати, в Фейсбуці, зателефонувати на гарячу лінію. З гарячої лінії воно приходить до нас до департаменту, ці звернення. Можуть особисто там приходити, надавати там в приймальню директора департаменту транспорту свої заяви, скарги там. Тобто комунікація. Так, можна. А чи часто люди скаржаться? Саме ми хотіли б наголосити на тому, що зараз дуже важливо, щоб мешканці зверталися з приводу саме культури поведінки. Тобто ми зараз обрали 42 водія, але ми розуміємо, що це така незначна частина, і є водії, яким потрібно або пройти курси підвищення кваліфікації з приводу саме спілкування з пасажирами, а є ті, які мають покинути цю професію. Тобто ми не хочемо, щоб у нас у місті працювали якісь не дуже адекватні, скажімо так, водії. Тому ми намагаємося зараз або допомогти їм стати кращими для наших мешканців, або змінити професію. Так. Це буде правильним рішенням. Скажіть, будь ласка, з підвищенням вартості, чи краще став працювати транспорт, на ваш погляд, чи це просто от були такі витрати, які покрили затрати?
Будь ласка. Ну, мабуть, ну дивіться, по-перше, якби з вересня місяця цього, да, там, з 1 вересня у нас збільшилась кількість транспортних засобів порівнянню з літнім періодом, для того, щоб, ну, звісно, да, вересень, студенти, закінчення відпускного періоду. Тобто, якщо збільшилась кількість транспортних засобів, зменшується інтервал, покращується якби якість. Це само собою. Стосовно того, що вартість проїзду, ну, мабуть, тут більше те, що якби ми зберігли і трішки, да, покращили за рахунок збільшення. Тобто самі перевезення досить затратні. І щоб не зробити гірше, да, і те, що люди не зможуть чим доїхати, тобто ми були вимушені, да, піти на цей крок. На підставі звернень автотранспортних підприємств для збільшення вартості проїзду. Так, це на сьогодні остаточна сума чи планується збільшення? Поки що не планується збільшення. І також за рахунок збільшення вартості проїзду зараз у нас наші міські автопідприємства, це все приватні автопідприємства, вони ведуть перемовини з європейськими містами щодо придбання нового рухомого складу. Тобто зараз ми вже можемо анонсувати, що з середини приблизно листопада у нас, наприклад, по маршруту номер 107 поїдуть виключно автобуси великої місткості. Угу. Автобусний маршрут 51-й, також автобуси великої місткості виключно. Тобто зараз з'явилась спроможність придбати новий рухомий склад. Так, а дороги, звісно ж, зупинки – це теж таке питання дуже важливе для містян. Чи повністю всі вже зупинки облаштовані і чи потрібно працювати над цим питанням? Ні, ще дуже багато міст, де не облаштовані, тобто центральні там проспекти, магістралі в основному забезпечені, да, зупиночними комплексами, але у нас місто велике, місто різне. І ще є проблемні питання, де потребують якби встановлення зупинок. Тобто над цим працюється, щорічно планується там проведення таких робіт, і вони будуть проводитись, поки ми не забезпечимо це все в повному обсязі. А з приводу часу перевезень, от чи є нічні маршрути, хоча б один рейсовий, от яким людина може дістатися з будь-якого кінця, от з центру, наприклад, і до будь-якого масиву? Дивіться, автобусних маршрутів таких у нас немає. В середньому у нас автобусні маршрути працюють від, ну, до 22-00 годин. Тобто середній час роботи автобусних маршрутів. Є у нас чергові маршрути електротранспорту, трамвай, тролейбус, які якби курсують більш довше. І ми колись якби пробували зробити, да, там нічні автобусні перевезення, але цей експеримент не вдався, тому що відсутній пасажиропоток. А як Іван казав, у нас автотранспортні підприємства – це частні, тобто вони не дотуються, з міського бюджету. Тобто для них це також як бізнес, да? Тобто вони не можуть собі працювати, якщо не приносить не то, що там якийсь прибуток, да, а взагалі якби в мінус працюють. Тому попробували. Нічого з цього не вийшло. Поки що це питання, да, залишилося. Не, так, пане Іване, ну і наостанок хочеться запитати взагалі з приводу висновку, зробити зараз такий глобальний висновок з приводу роботи транспорту у нашому місті. Отож, ваше заключення. Ну, зараз у нас йде така дуже велика робота, тобто ми не зупинялися з початку 2016 року, і зараз така дуже глобальний проєкт, це з приводу підвищення саме якості перевезень з приводу водіїв, тобто спілкування водіїв, і також наша операція «Смерть маршруткам», так звана, вона продовжується, тобто зараз ми намагаємось зробити наступний крок і забезпечити до кінця цього року 450-500 автобусів великої місткості на маршрутах нашого міста. Дякуємо вам, дякую за роботу, дякуємо за те, що прийшли до нашого прес-центру. Тож у студії спілкувалися з Олександром Лещенко, заступником директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, і Іваном Васючковим, спеціалістом сектору контролю та моніторингу департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Дякуємо за увагу, залишайтесь відкритим, до побачення.